Дитина знаходиться у лікарні, її життю нічого не загрожує. Вказана подія зареєстрована до журналу єдиного обліку. Вирішується питання щодо притягнення мами до адміністративної відповідальності стосовно того, що вона покинула дітей на брата. Однак цим питанням буде займатися ювенальна превенція. Дуже пластичний мозок дитячий. И так как при компьютерной томографии не выявлено никаких грубых изменений, ни очагов кровоизлияний, я думаю, что процесс восстановления будет идти быстро и пройдет без каких-либо последствий.